Підприємець, у якого відібрали дозвіл на виробництво деревного вугілля в селі Гришківці поблизу Бердичева, судиться із владою, аби відновити справедливість. Вже відбулося декілька засідань, але щоразу на суд не з'являлись представники екологічної інспекції області, тому розгляд справи переносили. Вчора ввечері відбулося ще одне засідання, на яке, окрім підприємця, прийшли мешканці, яким заважає підприємство. У кожного в собственній хаті стала газова камера. Нема чим дихати ні в хаті, ні на подвір'ї. І ми до нього обращалися, а він нам, вибачте, каже, що ми на голову, що ми на себе в хаті. Підприємець зазначає, що серед присутніх було біля 10 жителів села. Всі інші – мешканці ближніх сіл і тітушки. Та наголосив, що всі дозвільні документи є, а звинувачення – лише наклеп недоброзичливців. Документи всі є, на всі викиди були позапланові перевірки неодноразово, які показали, що викиди не перевищують норм. От. Була і санстанції, приїжджали два рази, робили теж внепланові. Все в нормі, всі документи є, паспорта на печі є, печі всі сертифіковані, на них є сертифікат відповідності, всі дозвільні документи є. Але присутні на суді нібито місцеві мешканці стоять на своєму. Які можуть бути фільтри, шановні, як то кустарщина? На кожний котел повинен бути паспорт, сертифікат. Ви візьміть просте домашнє мило, там стоїть ГОСТ. А сьогодні котли – це кустарщина. Клепають на стану, привезли оці такі пласти здоровені металу, роблять, що хочуть. Судова справа починає нагадувати клубок ниток. Хоча юрист підприємця запевняє, що порушень норм викидів немає, і такі дії екологічної інспекції є неправомірними. Періодично проводяться заміри викидів, і жодні експертизи, що були проведені на даному об'єкті, не підтвердили, що отруйні речовини перевищують граничні норми. Тобто все знаходиться в межах норми. Тобто. І в даному випадку незрозуміло, чому 2 вересня управління екології, я так розумію, під впливом певних посадових осіб скасовує безпідставно, наголошую, безпідставно дозвіл на викиди, воно що й стало причиною судового позову. Так що лучше би органам таким займатися тими виробництвами, які незаконно працюють. А які законно працюють, є дозвільні документи, дайте працювати, які ми тримаємо людей, даємо їм роботу, налоги платимо. Бюджет гроші поступають, даємо робочі місця. Суд знову не відбувся, адже сторона відповідача не прийшла. Як буде відбуватись розвиток справ, дивіться у наших наступних випусках новин.